та і всіх моїх підписників та глядачів. Сьогодні подивимося знову модельку від румунської журнальної серії Messini de Legenda. Це машинка, моделька Olcid Club. Вона так запакована. Блістер на підставочці. Вона куплена в Іспанії, мені подарували її, прислали з Іспанії колегами, за що я йому вдячний, дуже, дуже гарна моделька і цікава. Зараз ми її розпакуємо, дивимось ближче. Оце це румунський автомобіль, який випускався по ліцензії на заводі Olcid у співпраці з Citroën. Виробляли цей автомобіль з 1981 на 1996 року. В країни Західної Європи він поставлявся під назвою Citroën Axel. Ось так, назва Olcid походить від регіону Румунії, де був цей завод Олтена, так називався регіон Олтенія, та назви фірми Citroën. Тут ось разом половинки цих слів і вийшло Olcid. З 1991 року Citroën вийшов з цього підприємства і випуск авто продовжили під брендом Олтена. Ось такий Olcid і він же Citroën Axel. Дуже така цікава малолітражна машинка. Чимось нагадує і за розмірами, і так собою Таврію нашу. Чимось подібно. Ось, давайте глянемо ближче її. Передні фари окремою деталькою, такий моноблок. Повороти виділені помаранчевою фарбою, окремі, можна сказати, гарно видно. На решітці радіатора емблема Olcid, це такий трикутник, така стрілочка догори і в колі, та як буква О обведена. Є номерний знак на машині. Так, досить гарно зроблено. Є дзеркало бокового огляду, щітка лобового скла, окремі детальки. Колісні диски простенькі. Ну, такі, як були в справжні машини. Без ніяких вирізів, без нічого. Гума простенька. Тут зафарбована імітація кришечки паливного бака. Ззаду на лобовому склі також є щітка очищення. Так, стопи окремими детальками. Сектори не розділені. Весь задній ліхтар червоного кольору. Є також номерний знак, фарбою відмічені замок багажника та підсвітка номера. Є напис з лівого боку «Club», з правого «Olcid». Двері. Ручки на дверях профарбовані срібною фарбою. Салон чорний, весь чорний. І кермо, і сидіння, і прилади. Давайте зараз відкрутимо підставочку. Ось подивимось її знизу. Знизу вона досить простенька, зато глушник
зроблений окремою деталькою і профарбований срібною фарбою. Ось така дуже простенька, але гарна машинка. Є написи Allseed Club, масштаб 1:43 і Made in PRC. Досить оригінальна машинка. Давайте подивимось її ближче. Сьогодні на огляді була моделька з румунської журнальної серії Massini de Legenda Allseed Club. Досить гарна оригінальна моделька. До зустрічі!